Стратегія регіонального розвитку Сумської області на наступні 3 роки. Реалізацію яких проєктів передбачає документ? Як продовжують працювати підприємства Сумщини в умовах воєнного стану та наскільки успішною була посівна кампанія 2022 року? Про це на брифінгу розповів перший заступник голови Сумської ОДА Тарас Савченко. Щодо агропромислового сектору, він зазначив, аграріям нашої області вдалося засіяти 91% площ, що значно перевищило очікувані показники. Ми починали з оцінки десь 60% від минулого року по посівним площам, по факту вийшли на 91%. Це вище середньоукраїнського значення, навіть враховуючи відносно стабільні регіони. Отже, можна констатувати, що на наше глибоке переконання Сумщина буде з врожаєм, значить, будуть сформовані достатні товарні запаси для реалізації цього врожаю, як в межах України, в іншій області, так і для експорту. Звісно, проблема логістики, вона залишається і для Сумщини, вона, скажімо, подивлячись на карту, ми розуміємо, що вона постає досить гостра, але будемо її також вирішувати. Не менш важливо, зокрема, для наповнення бюджету, забезпечення робочих місць і, відповідно, розвитку регіону – сфера економіки. За словами Тараса Савченка, станом на сьогодні продовжують свою роботу частково або у повному обсязі більше 80% промислових підприємств Сумщини. Ми можемо констатувати, що понад 80% промислових підприємств, в тому числі або перш великих платників податків, найбільших підприємств, вони функціонують. Да, не всі функціонують на повну потужність, але в нас практично немає прикладів релокації великих підприємств переїзду в інші області. Ми проти цього, і ми через спілкування з підприємствами, через отакі довірительні відносини, які ми вибудовуємо, шукаємо аргументи, щоб вони залишались тут, особливо інноваційні промислові виробничі підприємства, і вони залишаються, довіряють нам, ми допомагаємо їм вирішити їхні питання. Я можу навести вам лише один приклад, це кластер машинобудівників Сумщини. Була розмова чесна, відверта, були керівники наших машинобудівних компаній, 8 компаній, які входять в кластер, значить, про державні замовлення, про підтримку машинобудування в нашому регіоні і про можливості розвитку. І от буквально ми щотижнево збираємося з машинобудівниками. Буквально вчора була чергова зустріч, і вже за результатами цієї наради є певне просування і по тендерам, і по цікавості державних монополій до продукції наших підприємств. Окрім цього, у травні керівництво області ініціювало розробку стратегії відновлення і розвитку Сумщини. Цей документ визначає курс і перспективи області на наступні 3 роки у сферах економіки, бізнесу, науки, освіти та інших галузях. Ми вважаємо, що Сумщина має свої і ресурси, і свій потенціал, і в тому числі і безпекові можливості для того, щоб організовувати саме на цій території життєдіяльність громад і говорити про перспективи розвитку, щоб сюди поверталися молоді люди. Саме про це ця стратегія, і за допомогою цієї стратегії ми будемо з центральним урядом говорити саме на цю тему, що потрібно реалізувати, які нам потрібні ресурси, підтримка, допомога, щоб реалізувати, щоб Сумщина знайшла себе в нових геополітичних і військових обставинах і була, ще раз, не буфером, а територією, яка розвивається, яка має майбутнє. На сьогодні в рамках стратегії вже розроблено 45 проєктних ідей, які адаптовані саме під можливості та потенціал нашого регіону. Цей документ містить каталог проєктних ідей, який складається на даний момент 45 проєктних ідей, приблизно на 56 мільярдів гривень. От це ті інструменти, це ті напрямки, де повинні з'явитись конкретні проекти. І реалізацію цих проєктів ми досягнемо бачення Сумщини, яке прописано в цьому документі. Це документ середньострокового планування на 3 роки. Це не обов'язково фінансові. Це можуть бути десь технології, десь там обладнання, десь навчання, десь якісь патенти, ще щось. Спектр допомоги може бути широкий, але ми хочемо з іноземцями говорити в один голос, представники Сумщини, що нам ці ресурси потрібні для досягнення чітких і зрозумілих цілей.
У Шосткінській громаді активно готуються до зими. До початку холодів планується перевести ряд медичних закладів на автономне опалення та енергопостачання. Для головного корпусу центральної районної лікарні вже готується один з проєктів. Також домовляємося за виготовлення проєкту по теплозабезпеченню автономного одного з приміщень. По інфекційному відділенню поповнюємо запаси дров, готуємося до роботи теж автономної котельні. Після того, як будуть проведені роботи по головному корпусу, ми переглянемо ці наші менш потужні генератори і перерозподілимо їх для того, щоб могли котельні наші працювати, щоб було автономне енергозабезпечення на них, і переглянемо автономне енергозабезпечення інфекційного відділення і пологового відділення. Там у нас є генератори, але в нас ще два вивільниця, якщо в головному корпусі ми встановимо, тому ми зможемо підсилити енергозабезпечення цих об'єктів, що я сказав. Над тим, як працювати взимку, розміркують і у місцевих амбулаторіях та ФАПах. Попри те, що більшість медичних закладів первинної ланки має пічне опалення, проблем вистачає. Десь проводимо утеплення, десь ревізію систем водопостачання, теплопостачання. Доволі складна процедура зараз закупівлі дров, проходимо її. І ми в сільській мережі маємо єдину амбулаторію, це Воронівська амбулаторія, яка працює на газовому опаленні, палиться газом. За вашу ініціативу, за вашу підтримку прийнято рішення по переводу її на тверде паливо. Зараз розглядаємо варіанти. Перевести свій бізнес в автономний режим роботи закликають і місцевих підприємців. За вашим завданням опрацьовано питання опалення даних закладів твердим паливом. Переговорено з пожежними щодо дозволів і переговорено з підприємцями. Хочу зазначити, що вже 10 промислових магазинів, промтоварних магазинів і 7 магазинів, які здійснюють реалізацію продуктів харчування, вже мають опалення твердопаливне. Що стосується промислових підприємств, то більшість з них до роботи в зимовий період готова, адже вже має автономне опалення та альтернативні джерела живлення. Одне з питань, яке їх сьогодні хвилює, це покращення логістики регіону. Над його вирішенням вже працює місцева влада. Логістику ми будемо покращувати, людей берегти і підприємства повинні працювати. Ось така наша чітка і зрозуміла задача. В закладах освіти підвели підсумки навчального року, що минув. За високі досягнення 16 випускників отримали золоті медалі, 9 – срібні. Так, цьогоріч документи отримали 711 випускників базової загальної середньої освіти та 409 повної загальної середньої освіти. За високі досягнення в навчанні 16 випускників отримали золоті медалі і 9 – срібні. Минулого року ці цифри становили відповідно 25,3. Хочу зазначити, що 55 випускників базової загальної середньої освіти та 38 випускників повної загальної середньої освіти громади отримали документи про освіту, перебуваючи за кордоном. Готуються освітяни і до нового навчального року. Чи сядуть у вересні діти за парти, залежить від належного стану протирадіаційних укриттів у школах. Максимальна кількість бомбосховищ давайте готувати. Тобто не будемо зациклюватись тільки на трьох, будемо давати можливість всім школам без винятку приступити з 1 вересня до навчального процесу. Але підготовиться. У кого получиться – получиться. У кого не получиться – вибачте, але можливість треба дати всім. Обов'язково всі укриття будуть перевірені, складені на їх паспорти, будуть перевірені комісії управління освіти, будуть представники МЧС, будуть, можливо, представники навіть з обласної військової адміністрації, але всі укриття будуть перевірені для того, щоб вони були безпечні для наших діток. У зв'язку зі збільшенням обстрілів прикордонних територій, мешканців Шосткінської громади закликають не ігнорувати сигналів тривоги. Коли звучить сирена, будь ласка, виходьте з приміщень і старайтеся уникати будівля, щоб не були, спускайтеся, бо в нас останній час дуже-дуже складна ситуація.
У зв'язку з подовженням воєнного стану автоматично подовжено і всі види виплат, які надходять з державного бюджету. Вони продовжені на наступний період до 1 жовтня, включно вересень. Якщо буде подовжено воєнний стан у державі, то буде подовжено і надалі, але поки на такий час. Ці виплати із 24, 8 найголовніших, відповідно постанови. І на наступному тижні, я думаю, вже всі отримають виплати на липень. Також продовжується видача гуманітарної допомоги мешканцям громади. Продуктові набори роздають як у місті, так і в старостинських округах. Центральна садиба Конотопського лісгоспу – окраса всього міста Конотопа. Цього року в лютому сюди також зайшли дуже значні частини російських окупантів, а поблизу тривали обстріли і бої. Лісівники розповідають, кожен лісгосп Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства Державного агентства лісових ресурсів України надає значні обсяги допомоги військовим підрозділам Збройних сил України і добровольчим формуванням тероборони. Багато лісівників безпосередньо призвали на службу, але всі лісівничі колективи на Сумщині продовжують виконувати свою роботу і перед всім у літній час – це охорона лісів від пожеж. Система відеоспостереження Конотопської лісопожежної станції охоплює територію майже 30 тисяч гектарів лісів на території Конотопського і колишнього Кролевецького лісгоспів. Виведені камери на пульт, на цей 5 камер фірми ВПК, 3 камери 1200 і 2 камери ми нових обновили в прошлому році. На щастя, не було ні в минулому році пожеж, як на всьому лісгоспу. Так само в цьому році пожеж не було. Ці камери відеоспостереження дають нам змогу більш якісно визначити місце загорання, якнайшвидше його і якнайшвидше відправити туди людей. Тобто, якщо раніше це потрібно було від 10 до півгодини, поки ми знайшли, поки туди відправили пожежну бригаду, техніку, то зараз це все до 5 хвилин максимум зводиться. Пожежа і пожежа. Чим швидше ми її виявимо, тим швидше ми її локалізуємо. Якомога швидше гасіння лісової пожежі після її виявлення – це справа злагодженості, чітких і професійних дій усіх підрозділів та належної готовності пожежної техніки. Парк пожежних автомобілів у Конотопському лісгоспі, втім, як і в усіх інших підприємствах, системі Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства – напоготові. На базі ЛПС при Конотопі є два зіла, водовозки, так ми їх називаємо, пристосовані. Це ємкістю бочки зварили по 5 тонн і з мотопомпами Дайшин. Але також у нас є зіл 131, модернізований, купили в цьому році. Також є ще ГАЗ-66. При Королівецькому ЛПС-1 у нас там також є, там два зіл 131-х. Також пожежні машини. Також при кожному лісництві є пункт зосередження пожежинвентаря, де є весь необхідний інвентар пожежний. Це і лопати, сакири, хлопушки, ранцеві вогнегасники. У 2020 році було змагання на кращу ЛПС-ку України. Це проводило товариство лісгінів України. І наша ЛПС-ка по результатам цього змагання зайняла перше місце. На господарському подвір'ї центральної садиби Конотопського лісгоспу працівниці наповнюють касети під нову технологію вирощування саджанців лісових культур із закритою кореневою системою. Поряд теплиця для таких рослин. Її збудували торік, а нині вже мають 16 тисяч міцних дубочків і поряд 15 тисяч сіянців сосни звичайної, вирощених за новою системою. Вирощування лісів як основи державної лісової галузі – однією з ключових за прибутковістю в Україні, слід максимально переводити на сучасніші і ефективніші технології, говорить керівник Конотопського лісгоспу. Особливо зараз, коли саме лісівники традиційно в авангарді президентської програми по збільшенню площі лісів в Україні. Використання закритої кореневої системи дає змогу вирощувати швидше ліс. Це дає змогу в перший же рік отримати максимальний приріст. І якщо от зараз вона майже 35-40 сантиметрів, то в лісі вона в перший рік дасть майже стільки ж. Вмісто 3-4 уходів за рік в перший, ми можемо обійтись двома, і це в рази зменшує затрати на вирощування лісу. Дуба, звичайно, 16 тисяч, і сосни, звичайно, 15 тисяч. Це недостатня кількість для нас. Об'єднаний лісгосп висаджує 1 300 000 саджанців. Тому хоча б вийти на показник 50%,
І це буде вже для нас якби, досить суттєвий рівень. От, тому, але це кошти, інвестиції, які ми безупинно вкладаємо. От, і чим кожен день займаємося. Заробляємо, вкладаємо, сплачуємо налоги. На підприємстві, де головний сенс діяльності – вирощування лісу, мають і серйозні плани на збільшення сортів і видів декоративних культур. У теплиці вже зібрали солідний асортимент вкорінених екземплярів, а поряд і демонстраційний майданчик з великим асортиментом чудових зразків рослин для ландшафтного дизайну приватного будинку чи озеленення великої міської території. Підприємство, ну це зазвичай, як сказав Олег Олександрович, в першу чергу доходи, які, з яких платяться налоги. Це розвивати в людей культуру красивого життя. Площа в нас невелика і хочемо вмістити якомога більше видів, сортів. Тому от такі маленькі касети, і кожна касета має ну, практично окремий якийсь сорт. На даний момент у нас десь 120 позицій є. Посадковий матеріал, стараємося брати свій, нарощуємо базу материнських рослин, поки ми, якби, мабуть, більше вкладаємо в це. Теплиця, сітка, маточники. Ну, але це дасть свою віддачу. Дасть свою віддачу, я скажу так, не в цьому році. Дай Бог, щоб війна закінчилася якомога скоріше з перемогою з нашою. І будемо працювати з радістю. У Конотопському лісгоспі поряд із веденням лісового господарства є ще один важливий напрям господарської діяльності – це мисливство. Збільшення і збереження унікальної лісової мисливської фауни потребує і фінансів, і фізичних зусиль. У лютому цього року в угіддях провели таксацію, облік кількості звірів. А з весни до осені – це той час, коли єгері заготовляють корм для тварин на зимовий період. На території наших угідь мешкає 64 зубри, 37 лосів, 140 голів оленя, 172 голови дикого кабана, 340 голів косулі. Далі зайці, хищники, ну і мілкі останні звірі, пушні звірі. Нами заплановано заготовити на зиму 40 тонн сіна, закупити зернових відходів 80 тонн, закупити силосу 40 тонн, заготовити гілячкового корму 4 тисячі штук віників. 2 тисячі крапив'яних, 2 тисячі березових. Віники вже на даний час заготовлені, вони заготовляються в кінці травня, початку червня. Також нам необхідно для підкормки диких тварин 2 тонни солі. Ми зараз скосимо травичку, вона піде опять одростати, буде отава, і звір до самих настання холодів буде тут кормитися, особливо зубри. З наступанням зими вони прийдуть до нас ближче до мисливської бази, де встановлені спеціальні кормові майданчики, де ми викладуємо для них далі силос, будемо викладувати зернові відходи, це ж саме сіно. І таким образом ми їх будемо там підкормлювати, також ми там їх охороняємо. Скільки загалом коштує от утримувати мисливське господарство? За 2021 рік було витрачено на ведення мисливського господарства 3 мільйони 200 тисяч гривень. В одному з лісових кварталів Бочичківського лісництва триває догляд за лісовими культурами. Бригада лісокультурників прочищає міжряддя вручну. Це дуже важка праця, тож уже не перший рік у лісгоспах для доглядів за молодими насадженнями на найскладніших ділянках використовують механізацію. Мульчер – це спеціальна високопродуктивна техніка, що швидко виконує цілий комплекс важливих видів догляду за молодими лісами. У цьому році створено 192 гектари лісових культур. І висаджено 1 340 000 сіянців. План теж лісових культур весняний перевиконаний. Створили 17 гектарів нових лісів. Лісгосп уклав у ведення лісового господарства 40 мільйонів гривень. Це за який період? Це за 6 місяців. Площа даного участка 1,4 гектара. Ми проводимо механізований догляд за однорічними лісовими культурами, мульчером іспанського виробництва. Це кошти ми вклали у 2018 році. Це покращує аерацію ґрунта, зменшує пожежному відношенні небезпеку. Наші рослини, які краще ростуть, швидше переходять у покриту лісом площу, тобто ми створюємо більш продуктивно, ефективно лісові масиви.
Багато лісових ділянок в угіддях Конотопського лісгоспу огороджені металевими сітками. Цими заходами, пояснюють лісівники, спеціально захищають молоді лісові культури від пошкоджень лісовими звірами. У нас 52 тисячі гектарів мисливських угідь. З них там лісові, польові, водноболотні і достатня кількість звірів. Започаткували сітку козачка, яка не дає проникнути звірю всередину огорожених лісових культур і зберігає культури. На цій лісовій ділянці створені змішані лісові культури за схемою дуб звичайний із сосною звичайною. А від пошкоджень тваринами молоді рослини додатково обробили спеціальними захисними речовинами – репелентами. Близько 2 тонн у тому році ми придбали репелента для обробки лісових культур. Кожну рослинку наші лісокультурниці обробили на площаді майже до 100 гектарів і зберегли оці лісові культури від потрави дикими тваринами. У Бачачківському лісництві Конотопського лісгоспу на одній з лісових ділянок площею 1,6 гектари лісові культури створені ручним методом шпиговки жолудя. Це найбільш природний спосіб створення нового лісу. До того ж, також з економією цілого року часу. Посадили жолудь, він нам проростає і вже ми маємо готові культури. Нам не потрібно висаджувати жолудь у розсаднику, він у нас майже рік. Ми виграємо на цьому. Такі ділянки теж потребують обов'язкового додаткового захисту від лісових мешканців. А крім того, у міжряддях на цій ділянці спеціально залишена частина трав'яного покриву. Як знають всі лісівники, дуб любить притінення, щоб це пекуче сонце, яке зараз над нами, воно повністю не задавило своєю жарою дуб, так? Ми залишаємо ось таку поросль, і вона в свій час дає тінь, яка не дає можливості вологі так швидко випаровуватися, і тому вологі залишається більше в землі. Вся ділянка огороджена, є дикі кабани, які дуже полюбляють жолудь. Якщо, не дай Бог, сюди потрапить дикий кабан, він тут наробить великого лиха, і нам прийдеться ці культури створювати заново. Для того, щоб цього не сталося, ми так обгородили. Конотопські лісоводи акцентують, лісівнича галузь кардинально відрізняється від, приміром, аграрного виробництва, де окупність фінансових вкладень рік чи два. Для лісівників кожен гектар лісу, посаджений сьогодні, це теперішня інвестиція у гармонійне довкілля майбутнього на 2-3 покоління вперед. І стабільність роботи галузі у теперішньому стані війни надзвичайно важлива для України. Тож важлива і повага до лісу як ресурсу, і повага до щоденної праці лісівників, які цей ресурс створюють. Сільськогосподарські культури, вони бачать результат своєї праці за один рік. Лісівники результати своєї праці бачать уже майбутнє покоління. Розумієте, що ми знаходимося в насадженні на даний момент, якому більше 100 років, 100-120 років. Тобто, щоб побачити оцей вирощений дуб, пройде ще 2 покоління, і тоді вони зроблять оцінку веденню нашого господарства, чи воно було ефективне, чи неефективне. Крім господарської діяльності, зі створення і заготівлі лісу та примноження мисливської фауни, всі лісівничі колективи Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства на своїх територіях дбають про облагородження довкілля. Звичайно, пожежну водойму в одному із лісництв Конотопського лісгоспу перетворили на затишну територію для відпочинку, а минулої осені заклали тут і яблуневий сад. Мета існування лісового господарства, а конкретніше державного підприємства «Конотопський лісгосп» – це постійний принос користі для держави. «Конотопський лісгосп» сплачує щодня 300 тисяч податків в бюджет країни. 300 тисяч. Для когось це, може, маленька сума, але для нас це дуже серйозна сума, вчитуючи щодня. Тому всі свої дії зранку до ночі ми робимо те, щоб цей потік фінансових коштів в казну держави не припинявся ні зараз, ні в майбутньому. Директор підприємства акцентує, діяльність державних лісгоспів завжди була фінансовою опорою України, а в час війни це як ніколи важливо.
Ароматні квіти, що не в'януть. Їх ніжні соцвіття притягують і зберігають кохання. Саме тому цими квітами осипають молодят на весіллях на довге і щасливе життя. Лаванду називають золотом французького Провансу. Саме там знаходяться найбільші у світі лавандові поля. Але, друзі, не поспішайте купувати квитки на літак до Провансу. Всього за кілька кілометрів від Сум ви можете відкрити для себе дивовижний сумський лавандовий Прованс. Стиль і дух французького кантрі створили поряд зі своїм будинком у Верхній Сироватці молоде подружжя Аліна і Артем. Це почалося ще з дитинства, любов до цієї рослини. Коли ми їздили в Крим, в Севастополь, то ми ходили на море, на пляж через парк Перемоги. І там було багато насаджень цієї рослини. І постійно, коли дитиною ходив, я відривав квіточку і нюхав її. І цей запах у мене лишився ще з дитинства. У дорослому віці Артем з цих спогадів дитинства створив невеличкий родинний бізнес. Посміхається, доволі екзотичний з погляду сусідів. Тепер подружжя досконало знає про лаванду все, а найелітніші сорти для своїх плантацій після довгих пошуків замовляли у Великобританії. Є види вузколистої і широколисної, також є гібридна лаванда лавандин, є рожева, є біла. І нам захотілося мати в колекції свої такі сорти лаванди. В Україні ми не знайшли багато сортів і ті, що хотіли. Тому натрапили на питомник Downderry Nursery в Англії. Нам дуже сподобалась колекція, це найбільша колекція в світі. Я написав листа їм на пошту, чи можна замовити в них. Так, можна, але коли вони запитали, скільки вони будуть до України їхати, то я сказав, що приблизно 9 днів. Вони мені відмовили висилати ці саджанці, тому що дуже піклувалися за свої рослини, щоб вони не загинули. Але я сказав, умовив їх відправити, тому що кошти я не буду требувати, якщо навіть вони загинуть. І вони згодились в кінці кінців відправити. І 2 роки підряд вони доїхали, всі чудово, абсолютно, доїхали живі. І всі сорти відповідають тому опису, що у них на сайті. От, і ми придбали у них близько 30 сортів різних. Тепер на ділянці в 4 сотки перед будинком близько 1000 саджанців лаванди і 400 кущів лавандину. Пишність їх кущиків у секретах догляду. Рослина дуже магічна така, вона приваблює своїм запахом, своїм виглядом. І просто працювати з цією рослиною дуже приємно. Це виключно сонцелюбива рослина, 100% сонце, ніякої тіні, напівтіні. І друга умова – це стрижка. Лаванду постійно потрібно підстригати. Вона таким чином омолоджується, вона тоді щільніша і рясніше цвіте. Підстригаємо ми зазвичай весною рано і після цвітіння. Лаванда вузколиста, вона ще може дати друге цвітіння. Якщо гарний полив буде, достатньо вологий, вона за літо розростається. І в кінці серпня, початок вересня починає друге цвітіння, але воно не таке рясне. І воно розтягнуте в часі до самих морозів, поки мороз не поморозить квіти. Аліна розповідає, що лаванда стала невід'ємною частиною життя їх родини. Букети елітних сортів лаванди охоче замовляють флористи з усієї України. А ось лавандовою фотолокацією їх ділянка стала не відразу. Полюбивши цю рослину, ми почали придивлятися в магазинах все лавандове. Чашки лавандові, посуд лавандовий, футболки лавандові, десь якийсь одяг, навіть якщо він кольором фіолетовим. У нас, можна сказати, вже нема фіолетового кольору, у нас є колір лавандовий. Тому, побачивши таку футболку, ми не відмовились, ми зразу її купили. Коли квітне лаванда, то ми збираємо букети. І в нас замовляють багато флористів і з міста Суми, і Сухоцвіт замовляють по Україні флористи. І в період, коли вона масово цвіте, ми зрізаємо всі ці квіти на букети. І ми хотіли провести свою сімейну фотосесію під час цвітіння лаванди і запросили фотографа. І в нього почали запитувати багато фотографів, де лаванда,
підскажіть нам, ми також хочемо. Фотосесії потрібно проводити саме в період от масового цвітіння. І ми вирішили засадити ось цю локацію, і в тому році ми її відкрили. Ви зробили міжряддя більшим, по три ряди, та специфічну, зробили. Вибрали найяскравіший сорт лаванди, найфіолетовіший. І фотографи почали до нас приїздити один, другий, потім воно все це. Інформація швидко поширюється. В цьому році вже багато фотографів знають нашу локацію. Лаванда – чудовий медонос. Аромат рослини дарує міцний глибокий сон, а ліки з неї загоюють важкі рани і особливо хімічні опіки. Лаванду надзвичайно цінували в давньому Римі. Печиво з лавандою випікали для англійської королеви Єлизавети І і мили лавандовою водою увесь королівський палац в епоху її величності королеви Вікторії, яка теж обожнювала лавандовий аромат. Лаванда допомагає жінкам, які мріють про материнство, зменшує болі при пологах, головних болях, мігренях, лікує бронхіти і серцеві хвороби. Стародавня легенда розповідає, що пряно-гіркуватий заспокійливий запах подарувала лаванді сама Богоматір Діва Марія, бо саме на лавандових кущиках сушився одяг маленького Ісуса. Фотохудожниці сумської студії «Мальва» говорять, записів на лавандову фотосесію багато. І самі переконались, біля лаванди у людей особливий настрій. Адже аромат цих квітів діє як антидепресант. Багато хто скаже, що іде війна і не до фотосесій. Але ви знаєте, в такий надзвичайний час люди потребують не тільки психолога. Відвідуючи такі локації, роблячи такі фотосесії, люди знімають стрес. Ну, а звичайно ж, отримуючи кошти, студія перераховує частину коштів на допомогу нашим воїнам, нашим ЗСУ. З перших днів визволення окупованих міст Сумщини майстрині студії «Мальва» збирали для жителів продукти, ліки і одяг. Сьогодні, говорять, потрібна допомога військовим. Ми намагалися завжди підтримувати і допомагати тим, хто постраждав від російської навали, але зараз до нас звернулися самі військовослужбовці. Наразі окремий підрозділ 27-ї нашої бригади сумської потребують в таких речах, як тепловізор і квадрокоптер, для того, щоб виконувати свої бойові завдання і для збереження особового складу. Тому ми, як завжди, просимо наших шанувальників не бути байдужими і допомагати наближати перемогу разом з ними. Лаванда – одна із найяскравіших барв спекотного літа. Ароматна рослинка цвіте недовго, близько тижня-двох. Тому поспішайте, аби відчути ці емоції. Букетики лаванди надовго збережуть спогади. Ваш затишний дім наповнюватиме легким ароматом лавандовий чай. А майстри фотостудії «Мальва» створять для вас атмосферні світлини, теплі історії життя. Вашої літньої лавандової фотосесії.